Вітаю всіх, хто дивиться Суспільне. Сьогодні я запросила до розмови кандидатку історичних наук, керівницю креативного кластеру на пошті Марічку Юрчак. Вітаю. Привіт, Ірина. Розпочати нашу розмову сьогодні хочу із великого проєкту, який ти започаткувала. Мова про незалежні культурні ініціативи Тернополя. Що цей проєкт передбачає, адже збираєте, хочете проаналізувати і популяризувати ініціативи в Тернополі, які були із 1991 року до нині. Розкажи. Це доволі масштабний проект. Почнемо ми з маленьких кроків, і цей перший крок – це буде виставка під назвою «Контркультура», яка відкриється тут у креативному кластері на пошті. І саме цей проект був підтриманий Українським культурним фондом. Це буде така перша спроба залучити до розмови, привернути увагу тернополян до цього пласту нашої мистецької культурної історії, який є маловідомим. В силу об'єктивних і суб'єктивних причин. Перше, мова йде про митців, які поза офіційними десь спілками, які в опозиції до влади часто, які десь маргінальні, свідомо чи несвідомо десь відсунуті десь на маргінес того культурного процесу, який на виду. Інша проблема в тому, що цей період 30 років незалежності – це також неймовірно стрімка зміна носіїв інформації, і втрачаються ці дані. А чому втрачається інформація про цих людей? Це війна, еміграція, мобілізація, просто переміщення, і десь вимиваються ці таланти з Тернополя, і якби наша культура через це бідніє. Але це люди, які доклались дуже сильно до створення ідентичності нашого міста, до його образу. Врешті-решт, це просто люди, які з нами ходили по вулицях, які з нами комунікували, і зберегти про них пам'ять дуже важливо. Це не лише про людей. Дуже важливо, що це не тільки про особистостей, але, безумовно, в першу чергу. Це також про спільноти. Гурти, які були і розпались, гурти, які були і існують досі. У яких формах, окрім виставок, будуть представлені зібрані матеріали? Якщо ми говоримо про щось практичне, що можна показати, то це, звісно, виставка. Якщо це, наприклад, розповіді тих самих тернополян, які були свідками тої чи іншої події, яка у нас відбувалася, які ще форми, окрім виставок, збираєтеся практикувати? Взагалі, глобальна мета – це створити веб-архів, в якому буде і класний дизайн відповідній тематиці, і можливість фільтрувати саме по цих категоріях – перформативне мистецтво, візуальне мистецтво, література, люди, спільноти, місця, дати, відповідно. І саме веб-архів дозволяє підвантажувати будь-які матеріали, чи то тексти, чи то аудіозаписи, чи то відео. Але коли я сама досліджувала ці певні моменти, комунікувала з митцями в широкому розумінні, я зауважила, що неймовірний бум ініціатив, фестивалів, подій був з 2014 року. Тобто ще навіть не було Революції Гідності, але я собі фіксую цей момент, що поява фестивалю «Файне місто», поява фестивалю електронно-експериментальної музики «Гамселедж», започаткування того самого «Коза Мюзик Батл». Вони всі відбулись в цей рік. Якщо ти досліджувала, чому саме в цей період? Достатньо прийшло вже часу для того, щоб українці самоусвідомили себе українцями, щоб десь трошки ця економічна ситуація стабілізувалася і могли ці ініціативи проявитись. І саме тоді якраз відбувся Євромайдан, це також є наслідком того, що вже була достатньо зріла ідея національна в головах, і коли стаються революції, не тоді, коли бідні бунтують, так, як історик знає, це тоді, коли середньому класу стає гірше жити. Ось, і от це ще один сплеск був, чому треба відстоювати своє, боротися за своє. Знову виникають ще більше ініціатив. Це дивовижна ситуація, що в часі криз саме виникають якісь нові ініціативи, взагалі мистецькі напрямки, якщо ми подивимося. Той самий, завжди порівнюю наш час з періодом після Першої світової війни –
цим періодом українського відродження, яке потім було розстріляне. Але це були дуже складні часи. Часи війни, громадянської війни. І тим не менше ставились нові постановки, започатковувались нові ініціативи. Той самий «Березіль» Леся Курбаса. Геніальний, так? І сьогодні у нас та сама історія. Адже креативний кластер на Пошті відкрився в часи коронавірусу. Тобто не найкращий час, щоб робити локацію для живих зустрічей. Потім війна повномасштабна, яку теж нам вдалося пережити, надаючи тут прихисток для внутрішньопереміщених осіб. Але за цей час сталося багато ініціатив і подій. Якими ти найбільше пишаєшся? Перше, це те, що нам все-таки вдалося вистояти. Тому що, коли я дивлюся навкруги, що коїться в інших містах, не всі культурні інституції, вони виживають. І потрібно теж розуміти, що це є наслідок війни. Не лише пряме влучання російської ракети руйнує українську культуру, але також тоді, коли ми не здатні вистояти економічно, коли ми не здатні втримати колективи, бо десь 25% українців виїхало за кордон, і це 25% наших культурних менеджерів, діячів, артистів, митців. Особливо трепетна в мене любов до нашого проєкту Тернопільського тимчасового театру, тому що, як я згадала, ми надавали прихисток внутрішньопереміщеним особам. І згодом ситуація стабілізувалася в Тернополі, десь вже вони розселилися, були облаштовані місця. Але я зрозуміла, що людям іноді понад ці базові потреби, а деколи перед ними навіть, є в них запит бути почутими. І відповіддю на це стали театральні практики. Так що от театр він дозволяє таку провести терапію для себе самого і для глядача також. Першою виставою стала перша в історії Тернополя докудрама. Я звернулася до режисера Ігоря Кусяка з такою ідеєю. Питаюся, ти знаєш, що таке документальний театр? Можеш таке зробити для нас? І це була постановка, яка базувалась на персональних історіях цих людей. Глядачі, коли виходили, вони не могли повірити, що це не справжні актори на сцені. Із повномасштабним вторгненням Росії в Україну у вас зародилася ще одна ініціатива, яка стосується безпосередньо тих, хто нас захищає. Це квиток для військового, квиток для бійця. Розкажи про неї докладніше. У нас безкоштовний вхід на багато подій, в принципі, для тернополян, тому що ми намагаємося зробити культуру доступною. Ще більше подій благодійних, де ми збираємо кошти або підтримуємо збори. І також є ініціатива «Квиток для військового», тобто військовослужбовці приходять до нас на події безкоштовно. Я би хотіла від тебе, як людини практикуючої, яка має справу з грантами, почути, власне, твою думку, чи легко або складно здобувати гранти в Україні? Я ще вчуся. Але якісь успіхи вже є, так? Тобто, здебільшого, це були не українські гранти. Тобто, на щастя, є міжнародні партнери, які виділяють і більший бюджет, бо для них це простіше, які не можуть підтримувати українські збройні сили в силу певних вимог. Але таким чином вони вливають кошти в українське суспільство і досягають також мети якогось об'єднання спільного європейського простору. Також вдалося залучити фінансування для того, щоб продовжити і цього року знову провести Kozai Music Battle. Для тебе фінансування культури в час війни – це що? Я зараз говорю не тільки про державне, і міжнародне, грантове. Якщо у нас фінансується освіта, здоров'я, то культура завжди фінансується за залишковим принципом. І оцей принцип потрібно змінити. Я не кажу, що всі гроші дайте в культуру. Ні. Але це перше, тому що коли я читаю, що там цей самий бюджет єдиного в Україні фонду українського культурного державного скорочується вдвічі на наступний рік, я ставлю собі запитання, куди йдуть мої податки. Так, я також хочу, щоб це було спрямовано на підтримку нашої національної ідентичності. Зараз в Україні дуже складний період. Наше суспільство роз'єднане. Ми це відчуваємо, воно наелектризовано. Ці лінії розколу, вони розходяться, як оці тріщинки в сухій землі. Це дуже погано для нашого суспільства, яке все ще потребує єдності на третьому році війни. І саме культура є тим клеєм, який може нас об'єднувати. Це перше, так?
Друге, знаменитий вислів Черчилля, який повторює будь-хто, кому не лінь, якщо ми не будемо інвестувати в культуру, то доведеться інвестувати у війну. На жаль, це є два фронти. Культура така сама, таку саму виконує дипломатичну місію, як, скажімо, спорт чи політика. Зараз всі б'ються лобами, аби довести, що Україна – це не Росія, що жінки Матіса в українських, а не румунських вишиванках, що то український, а не російський народний танок на картинах Дега, умовно кажучи. І це все йде від культури. Коли б тебе запитали, куди піти в Тернополі, що би ти порадила, окрім тих місць, які прямо пов'язані з сферою твоїх занять? Прогулянка навколо озера, це не пов'язано з моїми заняттями, так? Об'єктивно, наше культурне життя збідніло. Це по кількості подій, нема гастролей з очевидних причин, іноземних артистів, з українських артистів. Це також дуже складно організувати, тому що Тернопіль є і був регіоном з одним з найнижчих рівнем доходів населення. І це безпосередньо впливає на ті витрати на культуру. Але куди все ж таки піти можна, так? Приємно тішить ремонт в нашому художньому музеї, хоч це перша кімната, але я бачу, що це дало і самим працівникам якийсь такий ентузіазм. І там гарні виставки відбувалися від початку року, тобто була чудова виставка Дмитра Стецька. Я навіть не змогла потрапити на відкриття, тому що стільки було людей, що я всередину в той день не потрапила. Дуже раджу стежити також за ініціативою моїх друзів 48 Space, які привозять до Тернополя маленькі театральні трупи. І це теж дуже гарний досвід, унікальний. По-перше, це камерні вистави, де ти відчуваєш себе обраним, тому що це не зал на 600 людей, а це для тебе. Краєзнавчий музей також рухається. Нещодавно відсвяткувавши свій ювілей, я знаю, що вони працюють над тим, аби зробити свій простір більш інклюзивним, за що велика їм повага. Ти згадала про ініціативи, які або на якийсь період загасли, або взагалі закрилися, або втікли з нашого міста. Чому з Тернополя тікають люди та ініціативи, які тут зародилися і жили довший час? І, власне, були візитівкою або асоціювалися з Тернополем? Перше, це те, що в нас немає вищих освітніх закладів для митців. В нас нема де себе проявити. Навіть коли ця людина повернеться з цим багажем знань, який вона отримає, а в нас є галерея, де ця людина може виставлятися, чи знайти покупця? Ні, немає. Друге, родзинка, яка виділяла би нас усіх, Тернопіль – це, безумовно, потрібен музей Дмитра Стецька. Величезний його спадок, який ніде не можна побачити, крім виставок, які організовуються десь у інституціях, що мають відповідний рівень. В Канівському музеї Шевченка, у Львові в Національному музеї Шептицького. Тобто це інституція, де є кваліфікований персонал, де є зал освітлення, все необхідне. В Тернополі такого немає. Чого ще, окрім цих інституцій, тобі бракує в Тернополі? Якось мені хотілося б розвивати наші мікрорайони. Тому що я в центрі, так і я більшість часу тут проводжу. Але я собі розумію, що дуже багато людей взагалі не виїжджають там зі Східного чи з Сонячного масиву. Тому дуже хотілося б, щоб в мікрорайонах були свої маленькі такі мультимедійні центри, наприклад. Щоб це було сучасне, приємне, класне, де би молодь в першу чергу, але також і люди зрілого віку, і пенсіонери могли себе проявити. Хотіла тебе запитати, ти мандруєш дуже багато. Коли мандруєш, завжди намагаєшся відвідати якусь подію, виставку. Скажи, що би мали запозичити ми зі світового досвіду і, можливо, чим ми можемо поділитися зі світом з твого досвіду, власне, що ми можемо запропонувати? Якби Тернопіль міг запропонувати мені щось з моїх культурних потреб, я би, мабуть, менше подорожувала. Я виїжджаю з цієї культурної потреби, це і особистий, і професійний інтерес, як я можу розвиватися, якщо я не бачу, не комунікую. І те саме про митців. Так? В Тернополі нема на що дивитися об'єктивно. Запозичити дуже багато можна класних різних практик. Я би дуже хотіла, щоб в Тернополі була алея віртуальних скульптур. Так, тобто це була б фішка. Так? Для цього навіть не треба виділяти землі.
Але залучити митців, які працюють з цими технологіями, я думаю, що колись ми це реалізуємо. Цьому може посприяти місцева влада, чи швидше всього довелося би писати грант? Це хороше питання. Ну, напевно, варто спробувати так написати, але поки що мої спроби були неуспішними і якось я припинила це робити, тому що у 2022 році ми працювали і як притулок, і як укриття, і мали такий неприємний досвід, коли до нас за анонімним дописом прийшли з перевіркою. І, чесно кажучи, це зовсім не те, до чого я була готова. Хоча законних підстав для цього не було, адже має бути звернення від особи, яку можна ідентифікувати, ця перевірка була. І нам приписали, рекомендуємо призупинити діяльність. Ну так, це така рекомендація, якої ми не послухалися. Другий момент – це те, що дійсно у нас зараз, якраз у 22-му році, декілька днів до того, як мав відбутись фестиваль «Файне місто» благодійний, зі збором коштів на Азов, він мав відбутися у нас на локації, вийшло розпорядження від обласної військової адміністрації про погодження будь-яких масових заходів. І хлопці-організатори написали лист з проханням, на що їм було відмовлено за декілька днів до події. Зрозуміло, що це зламало їм всі плани. Фестиваль відбувся в онлайн-форматі, гості, які планували завітати, були незадоволені, якась частина коштів була втрачена. І це от було одним із приводів, чому почали шукати якусь альтернативу. І, наскільки я бачу, Львів їх дуже тепло і гарно прийняв, раз вже вони другий рік там проводять і знаходять порозуміння з міським головою. Я це добре розумію, тому що креативні, культурні індустрії, незалежні ініціативи – це завжди носій якоїсь умовної небезпеки, так? Тому що це завжди простір вільнодумства і справді демократії, так? Коли тут немає пропаганди, коли є свобода висловлювання, і влада, вона ж не знає, чого очікувати від цих людей. Але треба довіряти і розуміти, що повинен бути дискусія, повинен бути діалог, особливо в мистецтві, так, воно вільне для всіх, і це тільки сприяє розвитку. Не можу тоді вже не зачепити, коли ти згадала про діалог і дискусії. Часто в соцмережі, після певних подій, які у тебе відбуваються тут, в креативному класі, можна ліс дописів знайти з негативними відгуками і з критикою, як от, наприклад, там Хамерман знищує віруси, або, наприклад, якийсь захід, який пов'язаний із еротикою. Як ти сама ставишся до цих дискусій? Ти задоволена, що заходи в креативному кластері на пошті їх породжують? Чи, можливо, також дослухаєшся і перечитуєш ці пости? Критика вся йде від людей, які тут не бували і ці події не відвідували. Тобто, якби це хтось був, хто прийшов, йому не сподобалося, би радо вислухала цю людину і врахувала на майбутнє. Виставка «Ню», та вона взагалі була невинна. Такі прекрасні, чарівні роботи. 40 митців зі всієї України. Щодо неї навіть не бачили негативних коментарів. В нас були такі моменти, наприклад, коли ми 24 лютого цього року проводили концерт братів Гадюкіних. І ми знали, що це така дата, але вона офіційно не є занесеною в наш перелік пам'ятних дат. За цим ми пильнуємо. Тобто у нас прям написано в календарі нічого не ставити, крім, можливо, якихось освітніх заходів. І була якась хвиля запитань, чому ми це робимо. Ми обговорювали це з гуртом, але дивіться, ми не можемо в Тернополі не прийняти «Файне місто» братів Гадюкіних. І останнім аргументом для мене було, що ми все правильно зробили, це коли тут хлопчик з двома протезами на ногах танцював. Все, от для кого я зробила. Я це зробила для однієї цієї людини, яка прийшла своїми друзями. В інших моментах, ну, Тернополю треба відкритись до світу, та вже ми надто консервативні. Насправді, дивлячись на статистику, у нас набагато більше релігійних установ, аніж шкіл, музеїв, галерей разом взятих. З тим щось потрібно робити. В найближчих планах у вас що буде? Ми будемо проводити цього року Козе Мюзик Батл, тому молоді гурти, колективи, сольні виконавці, які працюють менше 5 років, над цим проектом вони можуть подаватися. Другий – це ми проведемо
першу в Україні стендап-конференцію в Тернополі. Це була дводенна подія, яка включатиме лекції, дискусії на гострі теми, наприклад, табу в гуморі, там, різницю, гендерну різницю в гуморі, також відкриття виставки «Контркультура» та напередодні прем'єра нашої вистави. Дякую тобі, Марічко. Усім, хто нас дивився, нагадаю, що спілкувалися ми сьогодні із кандидаткою історичних наук, керівницею креативного кластеру на пошті, який діє в Тернополі. Дякую за увагу.